У ролику чітко, конкретно та без води покажу, як підготувати ФОПам на третій групі звіт за перший квартал 2024 року по своєму доходу. Додивляйтесь до кінця, щоб не пропустити жодних деталей та лайфхаків. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради, а контакти для звернення до мене за платними послугами є зверху на ролику. Цей звіт не міняє своєї форми вже досить тривалий час, тому практика заповнення звіту чітка та конкретна. Заповнюємо звіт через електронний кабінет платника податків. Зліва вверху, коли зайшли на сайт, нажимаємо кнопочку «Вхід», та тут треба зайти під своїм електронним підписом. Найпростіше підпис отримати Приватбанком. Якщо комусь треба інструкцію, як зробити цей підпис, залишу в себе в телеграм-каналі. Ну, але можна також зайти і через Дію. Сам звіт знаходиться зліва у меню ведення звітності. Треба обрати параметри 2024 рік, а період обрати перший квартал. Далі обираємо вкладку «Всі» та шукаємо нашу декларацію, яка має бути друга у списку. Сам звіт можна подати аж до 10 травня, а податок сплатити до 20 травня. До речі, в мене на сайті у податковому календарі можна дуже зручно відстежувати строки подачі всіх звітів та сплату податків. Кому цікаво, теж посилання залишу в себе в телеграм-каналі. І зверніть увагу, що за перший квартал також має до 22 квітня сплатитися ЄСВ, але оскільки цей платіж під час воєнного стану не обов'язковий, можемо його пропустити. Ну, звичайно, це на власний розсуд. Зараз ми перейдемо безпосередньо до заповнення звіту, але перед тим, як заповнювати звіт, треба правильно розрахувати свій дохід. Ключові правила по обрахунку доходу у ФОП на третій групі 5% наступні. По-перше, кошти мають фігурувати або на банківському рахунку ФОПа в Україні, або бути зафіксовані через касовий апарат. Якщо грошей на рахунку в Україні немає, вони не можуть попасти в цей звіт. По-друге, якщо ви отримуєте кошти через платіжну систему типу LeakPay, Fondi, WaferPay чи інші еквайринги, обов'язково враховуємо суму комісії в свій дохід. Це вважається вашою витратою і на цій системі оподаткування не списується, а навпаки, враховується під час заповнення звіту. По-третє, якщо у вас приходить іноземна валюта, рахуємо її в гривню по курсу НБУ на момент отримання. Неважливо, коли ми зняли ці кошти, по якому курсу ми їх зняли. Можливо, ми їх взагалі не плануємо знімати, це не має значення. Має значення тільки те, коли ми їх отримали. І жодних курсових різниць ФОП, до речі, теж не рахує. Четверте правило, якщо ви виставили рахунок на оплату, підписали договір, акт чи інвойс, але кошти фізично не отримали, звітуємо тільки тоді за ці кошти, коли вони до нас прийдуть. Ну і п'яте, банальне правило, враховуємо дохід за період з 1 січня 2024 року по 31 березня 2024 року і все. Період квітня-травня доходів ще не звітуємо. Перший квартал 2024 року пролетів досить швидко і вже подаємо перший звіт. Так не встигнемо кліпнути очима і вже будемо зустрічатися в мене на каналі, щоб подати річний звіт по доходам. Тим не менше, починаємо його заповнювати. Під час створення звіту залишаємо всі поля стандартні. Код декларації бачите на екрані. Період перший квартал 2024 року, стан документу звітний. Номер 1 та 0 залишаємо так, як є, як пропонується в стандартному документі. Дуже важливо перевірити, щоб підтягнуло код саме вашої податкової і саме вашої області. Ця область має співпадати з адресою реєстрації вашого ФОПа. Зверну увагу, додаток номер 1 по ЄСВ ми не подаємо, він подається тільки один раз в кінці року. В полі 1 галочка автоматично буде біля слова «звітна». В полі 2 має бути галочка біля першого кварталу. Поле 3 залишаємо порожнім. Поле 4 ще раз перевіряємо, щоб була точно ваша адреса. Поле 5 та 6 перевіряємо на вірність свого імені та своєї адреси. Якщо щось невірно, вручну коригуємо. Поле 6 можемо вказати свою електронну пошту та телефон. Поле 7 автоматично підтягується податковий номер, ну на всяк випадок перевірте, чи він вказаний правильно. Поле 8 залишаємо порожнім. Рухаємося далі по звіту. В поле 9 вказуємо кількість найнятих працівників. Тут треба поставити нулик, якщо у вас їх немає, або вказуємо ту цифру працівників, яка у вас є. Закцентую увагу, тут має бути вказана саме кількість офіційно прийнятих працівників на роботу, а не якихось там фрілансерів, яким ви скидуєте гроші на карту. В поле 10 вставляємо всі свої кведи. Не лише ті, по яких отримували дохід, не лише основний, вставляємо всі, вони будуть незайвими. Далі шукаємо розділ третьої групи ФОП, це розділ 4. В поле 6 вказуємо свій дохід, який ви заробили за перший квартал 2024 року. Нагадаю, це загальна сума з 1 січня 2024 року по 31 грудня 2024 року. В поле 8 дублюємо. Далі в колонки 11, 12, 14 і 14.1 вказуємо 5% від свого доходу. Якщо у вас не було доходу, залишаємо
вставляємо це просто порожнім і нічого не вказуємо. Після того, як заповнили звіт, нажимаємо кнопочку «Зберегти», потім кнопочку «Підписати», а потім «Відправити в податкову». І за деякий час подбайте, щоб звіт засвітився зеленим кольором і ви впевнилися, що у вас все абсолютно вийшло і немає жодних проблем, податкова прийняла цей звіт. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу переходити на мій екран і на відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно вам буде супер корисним та актуальним, тому побачимось в наступному ролику.